Вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь новини в студії. Працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш випуск із анонсу найважливіших відеоматеріалів. 16 активістів Євромайдану, які були поранені під час Революції Гідності, отримали нагороди від президента. Стратегію розвитку міста 2016 обговорили аналітики, соціологи та економісти. Твого слова співучого сила. Під таким гаслом провели творчу зустріч з нагоди 145-річчя від дня народження Лесі Українки. Президент Петро Порошенко нагородив активістів Євромайдану, які отримали поранення під час Революції Гідності. Високі державні нагороди з рук глави держави отримали 16 героїв Майдану. Серед іншого, орден за мужність 3-го ступеня отримав і миколаєвець Петро Брилінський. Відповідний указ про це розмістили на сайті президента. Всього до річниці Революції Гідності високими державними нагородами за відстоювання європейського вибору України, мужність і патріотизм нагороджено 90 активістів Євромайдану. Президент подякував кожному з присутніх за патріотизм та мужність у відстоюванні європейського вибору України, задля якого 2 роки тому мільйони українців вийшли на Майдан на Революцію Гідності. Учасники зустрічі вшанували пам'ять усіх загиблих українців хвилиною мовчання. Глава держави зауважив, що Україна заплатила дуже високу ціну за свій європейський вибір, і що для кожного з нас Революція Гідності стала найбільш важливою, яскравою і, можливо, найбільш трагічною частиною життя. Дуже символічно було би, коли б ми отримали і друге рішення парламенту, закон про заочне правосуддя, який дозволяє передати розслідувану справу Януковича до суду. Бо на сьогоднішній день справа передавати це до суду чи ні, залежить від того, чи візьме Інтерпол в розшук Януковича, чи не візьме. І це такий український закон. Чому притягнення до відповідальності цього злочинця має залежати від рішення Інтерполу? І впродовж теми сьогодні ми запросили до нашої студії одного з учасників тих подій на Майдані – Петра Брилінського. Я радий вітати вас у нашій студії. Миколаївщину вже пролетіла звістка, що вас представили до ордена за мужність 3-го ступеню. Скажіть, будь ласка, чи очікували ви такої нагороди? Да ні, звісно. Нічого як би геройського я не вважаю, що я на Майдані, на Євромайдані зробив, тому не чекав. Я знаю, что вы были помощником коменданта Евромайдана по вопросам охраны и безопасности. Угу. В чем заключались ваши обязанности и, собственно, насколько сложно было их выполнять? Ну, в самом названии как бы этой временной должности заключается смысл тех обязанностей, которые я выполнял. В основном это была организация дежурства на баррикадах людей, то есть графики, время смены, проверка несения службы на баррикадах, а также выявление и пресечение различных провокационных моментов, провокаций, которые устраивали так называемые тетушки на тот момент, либо выявление и задержание воров, которые присутствовали, к сожалению, на Майдане, приходили, похищали личные вещи евромайдановцев, даже несколько раз задерживали дилеров, наркодилеров, которые пытались распространять среди евромайдановцев наркотики. И, естественно, следили за выполнением сухого закона на Евромайдане, который был изначально принят на Майдане в течение всего времени. Сложности, конечно, возникали, потому что, учитывая, сколько было людей различных как бы, политических убеждений, не всегда мы сразу находили взаимопонимание, но старались обходиться без применения каких-то силовых контактов, силовых методов. В основном все разрешалось спокойно, так как любой человек, который находился на Евромайдане как активист, понимал, что все, что не делается, это делается во имя того, чтобы Майдан выстоял, Майдан, на Майдане был порядок и на Майдане было все спокойно. Скажите, довольны ли вы результатом ваших подвигов, того, что вы сделали там вместе с такими же людьми, простыми, как вы? Ну, мне кажется, что по-настоящему результаты Майдана и само это историческое событие можно будет оценивать через несколько лет, когда на Украине будет уже, в Украине будет мир, будет спокойствие прежде всего. Самое главное, мне кажется, достижение Майдана на тот момент было то, что народ Украины показал, что издевательства над простыми людьми со стороны власти не пройдут,
И самое главное, банду Януковича скинули. Народ Украины показал, что мы способны наводить порядок сами у себя в стране, без привлечения каких-либо сил извне. Скажите, поддерживаете ли вы связь с теми, кто находился там с вами, с теми, кто караулил, нес караул там? Конечно, со многими ребятами мы перезваниваемся, узнаем, как у кого дела, как здоровье. Это люди из Киева, это люди из других регионов Украины и, соответственно, наши же земляки николаевцы. Сколько человек в общей сложности прошли через Евромайдан вот, с рядом, с, да, рядом с вами? С Николаевым где-то в общей сложности, наверное, человек 200 за 3 месяца, что я там находился, примерно прошло. Изначально приехали люди, то есть были люди, которые 3 месяца там находились, их было не очень много, но были такие. Остальные приезжали либо на время всеукраинских вещи, которые там проходили, либо на неделю, на две. Я дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Ще раз нагадаю, що ми запросили до нашої студії учасника Євромайдану від Миколаївщини Петра Брилінського. Дякую вам, вельми. Дякую вам. На все добре. Всього найкращого. Ми продовжуємо. Ситуація на Врадіївському маслозаводі. Проблеми центральної районної лікарні та земельні питання. Ці та інші проблеми обговорили жителі районного центру на зустрічі з Вадимом Меріком. Голова облдержадміністрації побував у Врадіївському районі з робочим візитом. Багато проблем і запитань накопичилось у жителів району до представників влади. Найболючішим для громади є питання функціонування Врадіївського маслозаводу. На підприємстві працюють більше 70 осіб. Його власники хочуть оптимізувати виробництво, а активісти вже протягом 3 місяців блокують вивезення устаткування. Ви можете, щоб ні єдині, ми не забираємо його право власності. Відкрийте завод, як працює. Не можете працювати, продайте її в цілісний комплекс. Ситуація навколо Врадіївського маслозаводу може загостритися, адже люди у відчаї, вони не хочуть залишати робочі місця. Вадим Меріков повідомив, що вже направив звернення до правоохоронних органів. Но в то же время мы четко должны смотреть с юридической стороны право собственности на имущество. Вот. И в связи с этим, мне кажется, здесь больше необходима толерантность и включить как раз депутатов и со стороны райадминистрации, обладминистрации, пригласить на комиссию директоров, собственников предприятия для того, чтобы, может быть, предложить какие-то другие, оставить участки, пути решения. Представники райдержадміністрації зустрічалися з власниками підприємства, але поки що вони не запропонували альтернативні варіанти вирішення проблеми. Вони згодні продати лише стіни і покрівлю. Тобто у них цілковито ясні наміри забрати все обладнання на Первомайський молококонцерний комбінат. Порушили і земельні питання. Врадіївчани нарікали на бездіяльність правоохоронних органів. Районні депутати передали зібрані матеріали і запропонували провести інвентаризацію земель. Жителі зібрали і письмові звернення, які Вадим Меріков взяв під особистий контроль. Необходимо раскрывать Врадіївський район для того, щоб приходили інвестори, які змогли вкладати в район и, соответственно, создавать новые рабочие места. Потому что район, я не буду скрывать, он депрессивный, вот, достаточно сложно выполнять финансовый план. Вадим Меріков також побував у селі Захарівка, де встановлено водонапірну вежу. Цей проєкт для забезпечення населення водою розробили ще в 2011 році, але не профінансували. За підтримки голови облдержадміністрації проблему вдалося вирішити. 400 тисяч виділили з резервного фонду, більше 200 тисяч гривень – з місцевого бюджету. Купили вежу Рожновського, де провели водопроводи, підключилися до водопроводів. І думаю, що в нас буде вода вже скоро. Думаю, до кінця місяця або в початку березня місяця у нас вода піде, вже люди будуть з водою. Цього року у Врадіївському районі запланували реалізувати 2 інвестиційні проекти в рамках фінансування Державного фонду регіонального розвитку. Під час робочого візиту Вадим Меріков виконав приємну місію – передав акти на землю воїнам АТО і ключі від квартири для молодої сім'ї медиків. Тетяна Гумена, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Залучення громади до створення стратегії розвитку Миколаєва. Аналітики, соціологи, експерти з розробки стратегії та міської економіки зібралися за круглим столом для обговорення найактуальніших питань з розвитку агенції нашого міста. Стратегія повинна лягти фундаментом не тільки для напрямків розвитку міста, але також і в структуру міськради, міськвиконкому, а також фундаментом для програм розвитку міста Миколаєва. Всі знають, що у нас програмно-цільовий метод формування бюджету, тому ця стратегія повинна бути також фундаментом для бюджетної роботи. На круглому столі озвучили результати опитування громадян, що проводив Центр соціологічних досліджень «Південь» з 16 по 18 січня цього року. Життям в Миколаєві задоволені 51% городян. Серед основних проблем міста респонденти назвали незадоволення дорогами, вивезенням сміття, проблеми з безпритульними тваринами. Експерти зазначили, що Миколаїв є закритим містом для бізнесу і туризму. До того ж, немає іміджевої впізнаваності агенції. Дуже добре, що команда міського голови не боїться дивитися реально на проблеми і називати їх своїми іменами для того, щоб їх потім ефективно вирішувати. На думку експертів, Миколаєву необхідні внутрішні інвестиції та активність бізнесу, а також взаємодія підприємців з органами місцевого самоврядування та городянами. Усі напрацювання, що ляжуть в проєкт Агенції розвитку міста, будуть озвучені 5 березня міським головою. Після цього проєкт винесуть на сесію міськради для голосування. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській філії Університету культури і мистецтв заснували наукову асамблею. До її складу увійдуть професори, декани, директори, викладачі та інші працівники культури, які навчали студентів всі 45 років існування навчального закладу. З 1 лютого 1999 року філія функціонує як окремий підрозділ у структурі Київського національного університету культури і мистецтв. У 1975 році філія випустила 189 перших фахівців, а сьогодні їх чисельність вимірюється тисячами. Основним профілем діяльності навчально-наукової установи є підготовка фахівців соціально-культурної сфери. Цей рік для закладу буде насиченим різноманітними цікавими просвітницькими заходами. Ми створюємо асамблею для того, щоб мати громадську підтримку в обличчі, вигляді небайдужих людей. Людей, які мають безпосереднє відношення до культури, до мистецтва. Відкрили ювілейний рік розширеним засіданням вченої ради. На заході були присутні всі директори, які очолювали колись спочатку філію, а потім після реорганізації університет. Вони увійшли до складу асамблеї митців. Асамблея об'єднає всі покоління професорсько-викладацького складу, які існували протягом 45 років. Новостворена асамблея має за мету поділитися своїм досвідом культурно-просвітницької діяльності. Для міста це інтелігенція, це ті, які формують і думку, і визнання міста. Ювілейним заходом дано старт, а значить 2016 для університету культури буде цікавим і насиченим. А ми будемо і надалі розповідати про цікаве життя викладачів та студентів цього вишу. Юлія Анісімова, Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна наукова бібліотека імені Гмирьова відзвітувала за минулий рік перед представниками влади, партнерами та читачами. У 2016 році книгарня готує цикл проєктів і вже окреслила плани на майбутнє. Вікно в Америку, обмін досвідом центральної бібліотечної мережі, топорівські читання. Протягом минулого року було організовано понад 300 найрізноманітніших заходів, акцій та презентацій. Найбільшим своїм досягненням працівники бібліотеки вважають налагодження співпраці з представниками влади та громадськими організаціями. Здорово, що нам йдуть завжди навстречу, і ми можемо робити мероприятия для молоді, для студентів, просто для жителів міста, тут на базі бібліотеки, користуючись літературою, яка тут є. Минулого року в бібліотеці змінилось керівництво. Новим директором призначили Вікторію Агаркову.
Жінка починала свою професійну діяльність у читальні 18 років тому із посади методиста. Згодом її підвищили до завідувача відділу. Завдяки її роботі в минулому році бібліотека змогла укласти 50 угод про партнерство. Ми створюємо всі умови для того, щоб бути майданчиком таким незалежним. Вони можуть сюди прийти в будь-який час, поспілкуватися, провести якийсь свій захід, і ми в цьому їм завжди допомагаємо. На завершення зустрічі постійних користувачів та партнерів бібліотеки нагородили спеціальними іменними читацькими квитками від ювілею до ювілею. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску вірші про мужність та боротьбу, звучання українських народних пісень та музичних інструментів. У Миколаєві відзначили 145-річчя від дня народження Лесі Українки творчою зустрічю «Твого слова співучого сила». Студентка факультету філології Миколаївського національного університету імені Василя Сухоминського Катерина брала участь у поетичному заході. Для неї фігура Лесі Українки знакова, як і вірші самої поетеси. Вона особисто для мене приклад. Я завжди читаю її вірші, особливо мій улюблений, хто сказав, що я слабка. І прочитуючи цей вірш, в мене йдуть мурашки по шкірі, я розумію, що ніхто не сказав, що я слабка, і вона мене надихає. Крім декламування творів Лесі Українки, на поетичному мікрофоні прозвучали інструментальні та вокальні номери. Наприклад, тріо хлопців Миколаївського державного вищого музичного училища. Юнаки знайомі один з одним ще з дитинства, проте виступають у такому складі лише 5 років. Будемо виконувати українські народні пісні «Ніч, яка місячна» і «Місяць на небі». Ти ж не лякайся, що змерзнеш левенько, тебе ні вітру, ні хмар. Аж приворну тебе до свого серденька, а воно палке, як шар. На думку однієї з учасниць заходу Інни Берези, поетеса постає в образі лицаря, української інтелігентки, перевершити здобутки якої мало кому вдалося. 145 років від дня її народження, то, може, не кругла дата, водночас про Лесю Українку. На сьогодні треба говорити, мабуть, більше в колі людей освічених, хоча б через те, що вона війшла у свідомість, от, наприклад, мого покоління, як будителька досвітніх огнів, революціонерка. О, горе нам усім, хай гине честь, сумління, аби впалася тюремна стіна. Нехай вона впаде, і зрушене каміння покриє нас і наші імена. На мистецькому святі шанувальники творчості Лесі Українки мали змогу ознайомитися з книжковою ілюстративною виставкою, присвяченій поетесі з фонду обласної бібліотеки. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня.